Слава, нещодавно лунали повідомлення, що на Бахмутському напрямку у ворога існують проблеми з артилерією, і через що він змушений зменшувати кількість використання снарядів за добу. От за вашими відчуттями, чи відповідає ця інформація дійсності? Ну, за моїми відчуттями, мені є з чим порівняти, наприклад, з вогневим валом, який був в Рубіжному і Сєвєродонецьку, по тому, як обстрілювали Лисичанськ, як штурмували Лисичанськ, то я вам скажу, по моїм відчуттям, звісно, суб'єктивним, в десятки разів менше у них артпідготовка і взагалі артилерія використовується. Тобто, якщо раніше у нас прилітало 152 міліметр ракети, які ми чули, і які дуже велику шкоду робили, якщо в землі раніше штирчали, і ми розуміли, чим нас обстрілюють, урагани, гради, все на світі, то зараз ми бачимо, що використовується для штурмових дій, особливо на нашому напрямку, на Соледарі і на Бахмуті, і на Авдіївці, використовуються в основному це міномети 80-ки і 120-ки. Як мені здається, знову-таки, це обумовлено тим, що дуже потужно, дуже вдало, ювелірно, красиво, ну так, як і повинно бути, спрацювало наше РСЗО. Тобто те, що нам надано зараз, а ми чуємо, що це працює якраз «Хаймарс», то, що нам зараз надані ці «Хаймарси», вони використовуються на 250%. І дуже прорядили ряди і потушили їхню артилерію. Тобто зараз вони працюють практично тільки мінометним вогнем, який підтримує їхню піхоту. Ну, це на мій скромний погляд. Звісно, артилерія щось там намагається. Не можна сказати, що у них жодного ствола не сталося. Але, зважаючи на те, що вони цими стволами користувалися і в Херсонській області, які стягували потім сюди на наш напрямок, на штурмовий, і в Харківській області, то там уже вироботка стволів по 2000, а це вже критично, і по 3000 пострілів. Тим паче, знаючи, що вони зараз з конвеєра використовують їхні ракети, то я думаю, і снаряди вже пішли з конвейера. І це для них зараз дуже великий дефіцит. Тобто нам зараз треба зібратися і триматися, і берегтися від мінометного вогню. Тому що мінометний вогонь, він хоч і відноситься до артилерії, але до малої артилерії, яка може бути перевезена на вантажівці чи на якомусь пікапі, яка дуже мобільна, і їх просто до біса. І коли їхній розрахунок там із 5, а буває і 10 мінометів починає стріляти в напрямку наших позицій, і паралельно до цього йдуть групи від 15 до 50 чоловік, ну, нашим хлопцям дуже важко. Але вони тримаються, ми цю їхню тактику знаємо, ми знаємо, як їх подавляти, нам треба контрбатарейний вогонь, контрбатарейні засоби, ми їх використовуємо, БПЛА, які у нас, слава Богу, завдячуючи нашим друзям, теж є, і